чужих дітей не буває. Не словом, а ділом це підтверджують 58 прийомних сімей міста. Чиновники по мірі можливості допомагають людям, які взяли на виховання дітей. 5 жовтня дві прийомні сім'ї отримали подарунки – пилосос і мікрохвильову піч. Міський голова Анатолій Федорчук каже, що не кожній сім'ї довірять виховувати дитину. Ми не в кожну сім'ю віддаємо дітей. Тут повинно бути вперше, це повинна бути родина, це повинно бути батько, мати, це повинна бути гарна сім'я, гарна репутація. Вони повинні працювати, тобто виховувати нормальним громадянським цінностям. Ось отакі критерії. Гира, Світлана і Віктор мають 3 своїх і 4 прийомних діток. Мама Світлана розповіла, як виникла думка про всиновлення. Ця думка виникла вже років 5, майже 5 років, коли моя сестра відкрила будинок сімейний, дитячий будинок сімейного типу. Я подивилася, як це, мабуть, думаю, страшно, але подивилася, ні, нічого, все можна. І які дітки щасливі, раді, коли приходять, знаходять папу, маму свою, і коли в них з'являється рідня. І з чоловіка так подумали. І молодший син говорить, у них так весело, багато діток, давайте візьмемо і ми діток. І ми так подумали і рішили взяти. Ярослав і Владик розповіли, що їм у дитячому будинку Берегиня не подобалося. У мами і тата краще жити. Поділилися, чим ненька їх частує. Блінчики з медом, картоску. Чай, булки з медом. Калифічку і у садик дає яблуко, калифіткой. Олена Лясота розповіла, що коли побачили з чоловіком Святославом та Мілу, одразу зрозуміли, що це їхня дитина. Чекали майже рік, щоб взяти дівчинку на виховання. Це ж навчання треба пройти, і документи, там довідки довго ждати треба. Де місяць, де 2 неділі, де 3 місяці ждати довідку треба. Це ж на все час треба. Ці дітлахи тепер мають надійне батьківське крило. Хочеться, щоб всі діти-сироти відчули тепло маминих рук і сильне батьківське плече. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».